Тому що сьогодні місцеві органи влади фактично відсунуті від проблеми, вирішення проблеми розвитку місцевої економіки, яка і має формувати по великому рахунку не олігархічний тип економіки, який ми маємо сьогодні, а середній, малий бізнес, який розвивається на відповідних територіях. Це можливо все зробити. Нам потрібно систему зруйнувати, і остаточно це можливо, пострадянську, остаточно це можливо зробити, коли ми внесемо в Конституцію зміни. Що мається на увазі? Від центру забрати повноваження, передати на виконавчі органи районних і обласних рад. На місцях, в територіальних громадах, в містах, селищах сьогодні такі повноваження вже є, і виконкоми, не було грошей, і тому ми розпочали фінансову децентралізацію, яка вже є ярким свідченням, що ми правильно рухаємося з точки зору фінансів, оскільки вже 40% фінансів бюджети збільшились на 40% місцеві. І якщо ви відчуваєте або бачите на своїх територіях, десь вже заасфальтовані території, десь, можливо, там нові об'єкти інфраструктури, це вже перші ознаки цієї децентралізації.